Ще якихось кілька десятиліть тому більшість людей асоціювали Японію з її давніми традиціями, постатями самураїв, гейшами чи вишуканим мистецтвом чайної церемонії. Також країна відома своїм стрімким економічним злетом, але сьогодні образ Японії виглядає зовсім інакше. У центрі уваги її попкультура, манга й аніме, відеоігри, музика та мода. Японці настільки серйозно ставляться до цього, що навіть держава підключилася до маркетингу. У 2010 році стартував проєкт Cool Japan чи Япан. Його мета – популяризувати сучасну культуру країни у світі. Спочатку в сусідніх азійських державах, а згодом і в Європі та США. Серед найпопулярніших проявів японської попкультури особливе місце займають три священні скарби. Це відеоігри, а точніше Nintendo та Sony PlayStation, манга та аніме. Культові історії на кшталт Астробой, Осаму Тедзуки, дитячий серіал Дораемон, магічна драма Сейлор Мун, бойова сага Dragon Ball чи Всесвіт Покемон здобули популярність далеко за межами Японії. Манга перекладається десятками мов, а герої аніме та ігор стали частиною глобальної культури. Від дитячих іграшок до дорослих. До моди і кіно. І ось виникає питання, як так сталося, що малюночки в коміксах і мультяшки перетворилися в цілий культурний феномен, який підкорив планету. Сьогодні ми з вами розберемося, де з'явилась манга та аніме, як вони розвивалися і чому стали такими популярними. А перед початком прошу вас про вподобайку, підписку та коментар, адже YouTube останнім часом дуже ніжний і декілька моїх відео отримали обмеження. Також не варто забувати про мавп з півночі, які постійно надсилають скарги на контент і канал не рекомендується. Тому вся надія лише на вашу активність. Люблю вас. Ня! Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Слухайте мене, людиська. У створенні цього відео брали участь актори студії Дідько, Качур та Еспада. Якщо ви хочете дивитись аніме українською мовою в якісному озвученні, підписуйтесь на їхні ресурси. А усі посилання шукайте в зошиті смерті, тобто в описі під відео. Бувайте! І почнемо ми з манги, бо, по-перше, це логічно, а по-друге, це ціла культурна традиція, що має власні закони, стилістику та величезний вплив на світову культуру. Слово «манга» складається з двох японських іерогліфів. «Ман», що означає химерний або імпровізований, і «га» – малюнки. Термін увів вжиток знаменитий художник Кацусіка Хокусай, автор відомої серії альбомів «Хокусай Манга» ще у 19 столітті. Манга в тій формі, в якій вона існує сьогодні, почала розвиватись після знайомства японців з винаходом Опенгеймера, тобто після Другої світової війни. Особливість цих творів полягає в тому, що їх читають справа наліво, від останньої сторінки до першої, відповідно до японської системи письма. Ця традиція зберігається навіть у багатьох перекладах, щоб не втратити оригінальну динаміку. Манга відрізняється від західних коміксів не лише країною походження. Якщо більшість західних журналів друкують у кольорі, то манга зазвичай виходить у чорно-білому форматі. Крім того, її часто друкують на папері низької якості, аби здешевити виробництво і зробити видання доступним для покупців. Персонажі манги зазвичай зображуються з великими головами та гігантськими виразними очима. Інші риси обличчя намальовані простими лініями. Художники активно використовують різноманітні форми кадрів, зміни ракурсів і перспективні ефекти, щоб створити відчуття кінематографічної динаміки. Великі очі – не випадковість. Через них легше передати широкий спектр емоцій, або ж японці не хочуть, щоб їх плутали із китайцями. Чому я тут? Ти про це. Ще одна суттєва відмінність від західних коміксів – довжина сюжетів та ритм оповіді. Манга часто розгортається повільніше, ніж твори Marvel чи DC. Наприклад, в бойовому серіалі одна сутичка може розтягуватися більше, ніж на 30 сторінок. А уявіть, якби манга створювалась в Бразилії.
Манга охоплює надзвичайно широкий спектр тем. Серед найпопулярніших жанрів – пригодницькі історії, спорт, комедія, романтика, наукова фантастика, детективи та жахи. Зазвичай її поділяють за віковими та соціальними групами читачів. Шонен та шоджо манга орієнтовані на підлітків. Перша – на хлопців, а друга – на дівчат. У шонені зазвичай переважають сцени дії та боротьби, тоді як у шоджо головний акцент робиться на романтичних стосунках. Сейнен створювався для дорослих чоловіків і часто має серйозніші, більш похмурі мотиви, що є розвитком тем шонену або ж плейбою. Джосей адресована дорослим жінкам і зазвичай зосереджується на історіях про кохання та особисті взаємини. І нарешті Кодомомуке – це манга для дітей, що має прості сюжети та зрозумілі образи. Наприклад, Бодя вчиться ходити на горщик. Перші приклади створення історій у картинках в Японії з'явилися ще в 12 столітті. Найвідомішими з них вважають веселі картинки з життя птахів і звірів або ж Чочугіка, авторство яких приписують буддійському ченцю та художнику Тоба Сьодзьо, чи Содзьо, чи Сьодзьо. Пофіг, ви мене все одно захайтите за Полівановку. Shame on you! Shame on you! Це серія з 4 мальованих сувоїв. На перших 2 зображені тварини, що в кумедній, навіть сатиричній манері, наслідують людську поведінку. 2 інші сувої висміюють ченців, які замість духовних практик займаються... А чим ми не скажемо, бо Ютуб ніжний як лотос чи шовкові стрінги гейші. Такі роботи стали настільки популярними, що подібний жанр почали називати тоба-е, тобто картинки у стилі тоба. Саме вони вважаються одним із витоків японської традиції візуального оповідання, яка згодом привела до появи сучасної манги. Ще одним сувоєм, який часто називають раннім зразком манги, є легенда про гору Шігі. Він також походить із 12 століття. На його малюнках зображено численні чудеса, пов'язані з монахом на ім'я Мьорен, що жив на горі Шігі. До речі, Ісус теж робив чудеса, тільки на горі Фавор. Там він перетворився на Гендальфа Білого, але Біблія не є мангою, як і Велесова книга. Але обидва комікси круті. Наприкінці 16 століття з'явилася казка про мавп, де мавпи, що логічно, відтворювали як серйозні, так і комічні ситуації з людського життя. У ній зустрічаються перші приклади хмаринок-реплік – фукідаші, своєрідних прототипів сучасних бульбашок із текстом у мангах. Також тут засновані ключові прийоми, які стали визначальними для манги. Повторне зображення одного персонажа в межах однієї сцени, чітке відчуття візуальної послідовності, приховані кумедні деталі в загальній композиції та перевага візуальної дії над текстом. У середині епохи Едо чи Едо, приблизно в 17-18 століттях, в Японії з'явився новий формат літератури та образотворчого мистецтва – кібьоші. Це були невеликі ілюстровані книжечки, які масово продавалися і мали особливу популярність серед міського населення. Кібьоші перекладається як «жовта обкладинка», адже ці твори виходили у характерних палітурках із жовтим тлом, що робило їх легко впізнаваними на полицях крамниць. Кібьоші поєднували тексти зображення, створюючи щось на кшталт графічних романів, і вважаються безпосередніми попередниками сучасної манги. Тематика була переважно сатиричною і пародійною. У сюжетах висміювали чиновників, купців, акторів, Гончаренко в кімоно та навіть моду чи звички городян. Ще одне велике ім'я в історії японської культури і розвитку манги – це Кацусіка Хокусай. Більшість знає його як автора знаменитої гравюри «Велика хвиля в Канагаві». Проте японця можна назвати одним із попередників сучасних коміксів, адже саме він розвинув ідею поєднання малюнка і короткого тексту в наратив. У 1814 році Хокусай почав видавати свої знамениті альбоми «Хокусай Манга». У цих збірках він зібрав тисячі малюнків, від сцен повсякденного життя і міських пейзажів до гротескних персонажів, фантастичних істот і навіть жартівливих карикатур. Саме слово «манга», яке ми сьогодні вживаємо для позначення японських коміксів, увійшло в широкий обіг завдяки цим книжкам. Для японців ці альбоми були справжнім відкриттям. В них вперше побачили мистецтво, яке може бути не лише високим, а й розважальним. Малюнки Хокусая не утворювали єдиного сюжету, але мали дивовижну живість і динаміку. Вони вчили дивитися на світ крізь призму гумору і фантазії. Кацусіка Хокусай
залишив після себе колосальну спадщину – понад 30 тисяч робіт, включно з малюнками, ілюстраціями та гравюрами. У 1858 році Японія відкрила свої порти для міжнародної торгівлі. В місті Йокогама виникло поселення мігрантів, і саме там з'явилися перші газети. Однією з найвідоміших стала Japan Punch, яку видавав англієць Чарльз Віргмен. Журнал містив сатиричні карикатури на іноземців Японії та висміював труднощі, з якими вони стикаються, намагаючись налагодити торгівлю і дипломатичні стосунки. Вплив цього видання був величезним. Воно надихнуло японських художників та письменників, які саме тоді переживали суперечливе ставлення до швидкої модернізації країни. З'явилися і місцеві сатиричні журнали, де об'єктом критики ставала вже японська влада. Черговий важливий етап розвитку манга пережила у 20-ті роки ХХ століття. Саме тоді група відомих японських художників-карикатуристів, їх імена називати я не буду, бо або не запам'ятаєте, або ж захейтите мене за поліванівку, вирушила до Сполучених Штатів займатися промисловим шпигунством. Жартую. Там вони зустрічалися з американськими колегами, переймали досвід і спостерігали, як розвивається комікс у США. У 1923 році газета Asahi Shimbun запустила щотижневий комікс-додаток Asahi Graph. Спочатку там друкувалися адаптації американських коміксів, але поступово з'явилися й оригінальні твори японських художників у подібному стилі. У 1924 році з'явився перший по-справжньому популярний японський комікс під назвою «Нанкі Нато-сан» від автора Ютаки Асо, що в перекладі означає «безжурий тато». Це був 4-кадровий комікс. Кожен випуск складався з 4 малюнків, які розповідали невеличку кумедну історію. Саме такий формат, простий і динамічний, приніс коміксу масову популярність. Важливо, що японські видавці майже відразу почали збирати найкращі серії у вигляді окремих книжок. Ця ідея була новаторською. У США комікси ще не видавали в подібному форматі. Проте згодом саме вона стала визначальною для всієї індустрії манги, яка базується на випуску томів або ж танкобонів. Водночас активно розвивався і дитячий сегмент. Ще на початку ХХ століття з'явилися спеціалізовані журнали. Shonen Club для хлопчиків виходив із 1914 року, Shoujo Club для дівчаток із 1923 року та Yonen Club для малюків теж із 1923 року. Вони стали своєрідними попередниками сучасних японських дитячих і юнацьких журналів, які і сьогодні залишаються основою для публікації багатьох відомих серій. Одним із творців сучасної манги вважають Осаму Тедзуку. На його творчість, пройняту духом гуманізму і антивоєнними мотивами, вплинули особисті дитячі спогади про Другу світову війну. У 1947 році він видав свою першу велику роботу «Новий острів скарбів». Книжка вийшла у форматі так званої червоної книжечки, не тієї, що ви подумали. Це видання в червоних обкладинках, які ще в епоху Едо були популярними серед дітей. Він створив власний стиль, натхнений мультфільмами Діснея, але з абсолютно новим підходом. Тедзука запозичив прийоми кіномови, зміни ракурсів, зближення, динамічний монтаж, розтягував одну сцену на кілька малюнків. Активно використовував звукові ефекти і детально передавав фазу кожного руху і переніс їх на сторінки коміксу. Так він започаткував новий тип розповіді – гекі-мангу. Тобто драматичну мангу, яка вже не обмежувалася короткими сценами, а розгортала довгу, складну історію. По суті, його манга нагадувала розкадровку для анімаційного фільму, але водночас залишалася цілісним і захопливим твором, який не потребував екранізації, щоб виглядати динамічним. До найвидатніших творів Тедзуки належать «Фенікс» – масштабна епопея про життя, смерть та відродження, та «Атом» – залізна рука, у світі відома як «Астробой». Завдяки Тедзуці манга остаточно перетворилась з розваги для дітей на повноцінне мистецтво, здатне розповідати глибокі і серйозні історії, і саме тому його називають богом манги. Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані. Мої дорогенькі коханки та коханці історії, дякую вам, що підтримуєте канал
коментарем, репостом та гривнею. До речі, я зробив новий подарунок за донат від 100 гривень. Це відео на пікантну історичну тему, в якому я глибоко в подробицях та з вставками без цензури розповідаю про те, як наші предки слов'яни кохали один одного в палкому горизонтальному танці. Щоб отримати це відео, просто задонатьте від 100 гривень на банку за цим QR-кодом або за посиланням в описі та натисніть на подарунок у деталях платежу, якщо донатите з Моно, або напишіть мені в Інстаграм чи Телеграм, якщо з іншого банку, і я надішлю вам лінк. А тепер повертаємося до відео. А тепер поговоримо про Наруто, Пікачу, Зошит смерті та Уроцукі Доджі, тобто аніме, яке я не переварюю і всіх анімешників вважаю чудовими людьми, а не те, що ви подумали. Як і зараз. Щоб зрозуміти аніме, варто звернутися до його витоків. На початку ХХ століття Японія переживала швидкі зміни під впливом Заходу, але водночас дбайливо зберігала власні культурні традиції. Це був час новаторських пошуків, коли художники експериментували і шукали нові формати вираження. Саме тоді з'явилися перші спроби створити те, що згодом назвуть гей-мультики, що згодом назвуть аніме. Про те, що задовго до появи кіно в Японії існували різні форми розваг, які поєднували історії та зображення. До попередників японської анімації зараховують. Емакімоно було поширене ще в 11 столітті. Мандрівні оповідачі розгортали сувої справа наліво і під акомпанемент розповідали легенди та анекдоти. Це нагадувало рухому панораму, своєрідне кіно на папері. До речі, цікавинка, перші емакімоно виникли ще у 8 столітті, але вони були копіями китайських творів. Тіньовий театр називають каге. Він став популярним у період Едо і походив від китайських вистав із тінями. Тепер я розумію, чому мої тіні настільки артистичні. У 18 столітті в Японії також набули популярності чарівні ліхтарі, завезені з Нідерландів. Чарівний ліхтар Magic Lantern – це предок сучасного проектора. Його винайшли в Європі ще в 17 столітті, і він швидко поширився світом, зокрема в Японії, у 18 столітті. Особливе місце займало Камішібай – паперовий театр. А чого таке є? Який з'явився ще у 12 столітті. А вуличні оповідачі активно використовували його аж до 1930-х років. Не можна забути і про ляльковий театр Бунраку. Нарешті величезний вплив мала і манга. А відправною точкою аніме вважають період між 1907 і 1917 роками. У цей час в Японії почали знімати короткометражні анімаційні фільми. Ще дуже прості, але вже такі, що відкривали шлях для розвитку цілого напряму. Перший японський анімаційний фільм, можливо, з'явився ще у 1907 році. Його називають «Кацудо Шашін» або ж «Рухоме зображення», що знову ж таки логічно. Стрічка складається всього з 50 кадрів, які були вручну нанесені на целулоїдну плівку. На екрані видно хлопчика у морській формі, який пише іерогліфи слова «Кацудо Сашін». Фільми знайшли лише у 2005 році, і до сьогодні немає 100% доказів його походження чи дати створення. Блять, я їбнув. Вибачте, та з вашими навичками до комунікації? Що? Краще подякуйте, що я взагалі щось збагнув і прийшов. Початки японської анімації залишаються предметом суперечок. Документально підтверджені покази японських мультфільмів датуються не раніше 1916 року, хоча є гіпотези, що анімація потрапила до країни ще до 1912 року. Збереглися згадки про назви окремих робіт, але жодна з них не має надійного підтвердження. Першими творцями, які заклали фундамент сучасної аніме-індустрії, вважають Отена Шімокаву, Дзюнічі Коучі чи Коучі та Сейтаро Кітаяму. Дзюнічі Коучі у 1917 році створив стрічку Накамура Гатана «Тупий меч», яка дійшла до наших днів. Вона тривала всього кілька хвилин і розповідала кумедну історію про недолугого самурая, який купив бракований меч із тупим лезом. Отен Шімокава увійшов в історію завдяки роботі Суві про Імокаву Мукудзо, вартового при вході. Створений у 1917 році, цей короткий фільм став одним із перших кроків на шляху становлення аніме.
Його техніка виглядала доволі незвично. Кадри малювали крейдою на дошці, а потім поступово змінювали, фотографуючи кожен етап. Сюжет був простим, навіть наївним, з гумористичними сценками. Великий кантонський землетрус 1923 року став справжнім ударом не лише для жителів Токіо та Йокогами, але й для молодої японської анімації. Столиця лежала в руїнах, і розвиток мультфільмів різко пригальмував. У цей час країну буквально заполонила західна продукція, насамперед американська. Це диктор, а це його збір на 15 тисяч для 93-ї бригади «Холодний Яр». Отож, якщо хочеш побачити аніме, створене на реальних подіях про кінець Росії, ти знаєш, що робити. У 30-ті роки ХХ століття ім'я Волта Діснея гриміло на весь світ. Його студія стала місцем паломництва для митців з різних країн, у тому числі і Японії. Вони уважно вивчали техніку кадр за кадром, намагаючись зрозуміти, як Дісней добивається такої виразності. Відповідь була у простаті та генетиці. Відповідь була у простоті та геніальності. Великі очі, округлі форми та чітка геометрія образів, що дозволяли легко передавати емоції. Безсмертну божественність! Юджин Гуд, якщо ти скористаєшся цією можливістю, ми зможемо стати правителями цього світу! Для японських аніматорів, які завжди вміли поєднувати креативність із ощадливістю, ця знахідка стала справжнім подарунком. Вони пристосували стиль під власні традиції, і з часом саме він перетворився на одну з ключових рис усього жанру аніме. У 1926 році, коли до влади прийшов імператор Хірохіто, культура, зокрема й анімація, поступово перетворювалися на інструмент державної ідеології. Цей процес особливо прискорювався після японського вторгнення у Китай у 1931 році. Саме тоді мультфільми почали відкрито виконувати функцію пропаганди. Японців показували відважними героями, а китайців – підступними ворогами. Найяскравішим прикладом такої роботи став повнометражний фільм «Момотаро. Божественний моряк». У ньому тварини-герої ведуть війну проти йокаїв, тобто американців та інших супротивників Японії. А більш детальніше про Момотаро ви можете дізнатись у відео про японську міфологію. Наступним великим ударом для японської анімації став Б-29 Енола Гей. Точніше, бомбардувальник допоміг піднятися аніме на новий рівень, як Феніксу з радіоактивного попелу. Американці – найзрадливіші серед свого виду. Усе, що не вкладається у ваше вузьке розуміння, ви розстрілюєте, підриваєте або спалюєте без вагань. Країна опинилась під західною окупацією, що тривала до 1952 року. Більше мільйона американських та британських солдатів перебували на території Японії, і це суттєво вплинуло на місцеву культуру, зокрема на анімацію та популяцію. Тепер заборонялося знімати стрічки, які б виправдовували війну або зображали японських військових у позитивному світлі. Натомість окупаційна влада фінансувала проєкти з прозахідним, демократичним підтекстом. Разом із обмеженнями прийшли й нові можливості. Західна культура принесла свіже дихання в японську анімацію, адже митці активно знайомилися з іноземними стилями. Це дало поштовх справжньому аніме-буму в 40-50-х роках ХХ століття. Автори почали шукати нові підходи до оповіді, відмовляючись від націоналістичних тем, характерних для воєнного часу. У цей же період почали з'являтися студії, які визначили майбутнє жанру. Найвідомішою стала Toei Doga, сьогодні Toei Animation. Заснована у 1956 році. Її власника надихнув мультфільм «Білосніжка та 7 гномів», і він поставив амбітну мету – створити Діснея Сходу. Згодом саме Toei подарує світу культові серіали Dragon Ball, Sailor Moon, Digimon і One Piece. У 1958 році студія випустила перший кольоровий повнометражний аніме-фільм «Казка про білу змію», заснований на стародавній китайській легенді. Стрічка мала значний успіх і започаткувала традицію щорічних релізів. Саме в Toei свої перші кроки зробили майбутні легенди Ісао Такахата та Хаяо Міядзакі, які згодом створили студію Гіблі. А тепер трішки спойлерів. Dragon Ball! Це історія про Сон Гоку, хлопця з мавп'ячим хвостом, який вирушає у мандрівку, шукаючи 7 чарівних куль драгонболів. Якщо зібрати всі 7, можна викликати дракона Шенрона, який виконує одне бажання.
Спершу це пригодницька історія з гумором і бійками, але згодом Dragon Ball перетворився на еталон бойового аніме. Масштабні турніри, поєдинки з інопланетними загрозами й тренування, що штовхають героїв за межі людських можливостей. One Piece – одна з найдовших і найуспішніших манг та аніме у світі. Це пригодницька історія про Монкі Ді Луфі, хлопця, який мріє стати королем піратів. Після того, як він з'їв плід диявола, його тіло стало гумовим і надзвичайно гнучким. Разом із командою піратів Солом'яного Капелюха Луфі мандрує морями, шукаючи легендарний скарб. One Piece – це епос про дружбу, свободу і мрії, поданий у форматі фантазійних битв і пригод. One Piece! Діджімон. Сюжет крутиться навколо групи дітей, які потрапляють у цифровий світ. Паралельний вимір, де живуть цифрові монстри – Digital Monsters, звідки й назва. Кожна дитина отримає власного партнера Дігімона, який може еволюціонувати у сильніші форми, щоб захищати своїх друзів. На відміну від покемонів, де головний акцент на змаганнях, у Дігімонах більше уваги приділяється темним та драматичним сюжетам, від боротьби з ворожими істотами до роздумів про технології та майбутнє. 60-ті можна вважати справжнім народженням сучасного аніме. У цей час формується знайомий нам стиль героїв із великими очима і іншими частинами тіла, але в окремих жанрах аніме, який вперше закріпився у телевізійних серіалах. У 1961 році аніме вперше з'явилося в США. Студія Toei Doga представила юного Сарутобі Сасуке, випущеного компанією MGM під назвою Magic Boy. Інший успіх тої панда та червоний чарівний, не знаю, як буде. Інший успіх тої панда та чарівний змій також потрапив до американських кінотеатрів. Ці роботи підготували ґрунт для справжньої аніме-хвилі. У 1963 році на сцену вийшов згаданий Осаму Тедзука. Він адаптував власну популярну мангу «Астробой» у перший телевізійний серіал, що став світовим хітом. Сюжет «Астробой» розповідає про хлопчика-андроїда з людськими емоціями, який живе у футуристичному світі, де співіснують люди та роботи. Через цю історію Тедзука підіймав питання впливу технологій на суспільство та конфлікту між людиною і машиною. Саме «Астробой» заклав основу жанру меха – наукової фантастики про роботів. Після виходу серіалу світ накрила справжня аніме-манія. Водночас вона супроводжувалась скепсисом і навіть расистськими упередженнями. Частина дорослих у США боялась чужої культури, у яку занурювалися їхні діти. Але молоде покоління все більше захоплювалось новим видом мистецтва, яке для них звучало як «Jap Animation». До 1970-х аніме вже тісно переплилося з телебаченням. Обмежені бюджети стримували художні можливості авторів, проте на перший план вийшли нові механізми фінансування, спонсорство іграшкових компаній та активний мерчандайзинг. Саме тоді аніме стало не лише мистецтвом, а й частиною індустрії розваг та комерції. Основним рушієм розвитку аніме стали саме телевізійні серіали. Їх формат був досить сталим – приблизно 25 хвилин на серію, раз на тиждень, у чітко визначений час. Тривалість таких серіалів залежала від популярності. Успішні могли виходити роками, менш популярні швидко закривались. Проте, зазвичай, мінімум становив близько 20-30 епізодів. Повнометражні фільми часто створювалися як продовження або доповнення до серіалів. Слухай уважно, Данте. Сюжети будувалися епізодично. Важливо було подивитися перші серії, де знайомили з головними героями, і фінал, де наставала розв'язка. А між ними десятки окремих історій із життя персонажів, які можна було навіть дивитися у довільному порядку. Згодом виникла інша тенденція. Довгі саги, де кожна серія є прямим продовженням попередньої, а історія тягнеться без розривів. Жоден із цих форматів не витіснив іншого, і сьогодні в аніме співіснують і класичні епізодичні історії, і масштабні багатосерійні саги. 80-ті роки увійшли в історію як справжній золотий вік аніме. На екранах панували космічні опери та серіали про роботів, значною мірою натхненні популярністю Star Wars у США. В будь-якому випадку японська анімація на той час уже впевнено захоплювала світ. З'явилися роботи, орієнтовані на дорослу аудиторію. Символом став Акіра – аніме, що підняло тему насильства, політики й соціальних проблем. І показало – цей жанр може бути не лише для дітей.
І ось тут на сцену виходять 4 демони хтивості. Юрі, це твори, де центральним мотивом є романтичні або сексуальні стосунки між жінками. Вони можуть бути як легкими романтичними історіями, так і відвертими сюжетами. Яой – це аналогічний жанр, але зі стосунками між чоловіками. Цей напрямок здобув популярність ще у 1970-х роках і має величезну фанатську базу по усьому світу. Ти диви, усі тут. Ви все бачили? Хентай є найбільш відвертий жанр, що фактично є еротичною або ж, ви поняли, анімацією або мангою. Саме слово «хентай» японці рідко вживають у цьому значенні. Це радше західна інтерпретація. Я вперше помацав груди, але так нічого і не відчув. Етчі – м'яка еротика. Тут зазвичай немає прямої відвертої сцени, але багато натяків, фан-сервісу та гумору. Покоління, яке в 60-х росло разом з Астробоєм, тепер подорослішало і стало вірними фанатами жанру. Повнометражні релізи збирали багатотисячні аудиторії та приносили індустрії серйозні прибутки. У 1985 році з'являється студія, яка назавжди змінила історію. Студія Гіблі. Японці вимовляють її по-інакшому, але я не пам'ятаю як, тому буде Гіблі. Її заснували Хаяо Міядзакі, Ісао Такахата та Тошіо Судзукі. Судзукі! Першим офіційним проектом студіо Гіблі став «Замок у небі», який швидко отримав культовий статус, а справжній прорив відбувся у 1989 році. Служба доставки Кікі, юної відьми, зібрав близько $40 мільйонів і стала найкасовішим фільмом року в Японії. Хаяо Міядзакі – це людина, без якої важко уявити світове аніме. Його творчість стала символом японської культури і водночас справжнім культурним мостом між Сходом і Заходом. Він народився у 1941 році і виріс у післявоєнній Японії, а тому його світогляд багато в чому сформувала атмосфера руйнувань, але й водночас надії на відродження. Саме тому в його роботах часто переплітаються теми війни, миру, дитинства і пошуку гармонії з природою. Міядзакі розпочинав як аніматор у студії Тоеї, але справжній прорив стався у 1984 році після виходу «Навсікая з долини вітрів» – історії про дівчину, яка намагається врятувати світ, отруєний війною та людською жадібністю. І з цього моменту почалася епоха культових стрічок. «Мій сусід Тоторо» з його теплим образом дитинства та віри в диво. «Принцеса Мононоке» – грандіозна драма про боротьбу людини з природою. І «Віднесені примарами», що отримав Оскар та став найкасовішим аніме свого часу. Стиль Хаяо Міядзакі вирізняється увагою до деталей і особливим відчуттям повсякденності. Навіть прості речі, на кшталт приготування їжі чи подиху вітру, у автора сповнені сенсу. Важливим є і те, що його головними героями часто стають дівчата чи молоді жінки, які долають труднощі і дорослішають на очах глядача. Довбаний лівак. Ще одна риса Міядзакі – його пацифізм. Він завжди відкрито висловлюється проти війни, а у 2003 році навіть відмовився приїхати на вручення Оскара за «Віднесених примарами», протестуючи проти війни США в Іраку. Це лише підкреслює, що для нього кіно не лише мистецтво, а й спосіб відстоювати власні цінності. Хоч Міядзакі не раз оголошував про вихід на пенсію, кожного разу повертався із новими проєктами. Його останній фільм «Хлопчика Чапля» 2023 року довів, що навіть у 82 роки він здатен створювати історії, які знову і знову зачаровують глядачів у всьому світі. У 80-х роках в Японії почала формуватись окрема субкультура отаку. Цим словом позначають людей, які занурені у світ аніме, манги та комп'ютерних ігор. Спершу отаку мало зневажливий відтінок, проте з часом стало майже офіційною назвою фанатської культури. У 1886 році студія... Тільки там, в 986 році, студія Toei Animation запустила серіал Dragon Ball. Саме він став відправною точкою для формування окремого жанру аніме бойових мистецтв. Разом із продовженням Dragon Ball Z ця історія виросла у справжню франшизу-легенду, яка вплинула на ціле покоління і заклала основу для десятків інших популярних серіалів
у наступні десятиліття. Так, як я й думав. Люди такі цікаві. 90-ті роки стали періодом експериментів в аніме, і саме тоді народилось покоління культових дитячих серіалів, знайомих нам і сьогодні. Це Sailor Moon, Digimon та Покемон. Для дорослих глядачів цей час ознаменувався появою скандального і надзвичайно впливового аніме «Нова ера. Євангеліон». Серіал не лише грав на інтересах отаку культури, але й критикував її. Він зачіпав дорослі теми і містив велику кількість насильства, що призвело до посилення цензури на телебаченні і вплинуло на інші аніме з подібною проблематикою. Зокрема, на аніме «Ковбой Бібоп». Відпусти мене, гівнючка! Я вас, гівнюків, усіх на капусту поріжу! Попри суперечки, Евангеліон заклав основу нового напряму – похмурих дорослих аніме з темою меха. Яскравим прикладом став «Привид Влада», який надихнув творців культового голлівудського фільму «Матриця». У 1996 році вийшло Sailor Moon – перше аніме в жанрі магічних дівчат. Це адаптація популярної манги, створена студією Toei Animation. Історія розповідає про школярку, яка перетворюється на магічну героїню та веде своїх селер-воїнів у неймовірні пригоди. Студіо Гіблі теж досягла піку в цей період. У 1997 році Хаяо Міядзакі випустив «Принцесу Мононоке». Це був найдорожчий на той час фільм аніме. Виробництво коштувало понад 20 мільйонів доларів і потребувало 144 тисячі мальованих кадрів. Зусилля окупились. Стрічка стала найкасовішим фільмом року і побила рекорд японського прокату, який згодом перевершив лише сам Міядзакі у 2001-му. Найбільш знаковим аніме 90-х став «Покемон». Його назва походить від скорочення Pocket Monsters – кишенькові монстри. Серіал був створений за мотивами надзвичайно популярних відеоігр і вперше вийшов на екрани у 1997 році. Відтоді в Японії показали понад 800 серій, а «Покемон» став однією з найдовших і найвідоміших франшиз у світі, виходячи далеко за межі аніме. У жовтні 2002 року на екрани вийшла перша серія «Наруто». Це була історія дорослішання хлопчика-ніндзя, який мріяв стати Хокаге, очільником свого селища. На шляху до мети йому доводилося боротися не лише з ворогами, а й з власною внутрішньою темрявою, дев'ятихвостим демоном, запечатаним у його тілі. Аніме стало адаптацією манги 1999 року і дуже швидко перетворилося на один із найпопулярніших і найвпізнаваніших серіалів в історії. У цей час формувалась велика трійка – 3 головні хіти журналу Weekly Shonen Jump. Це «Наруто», «Бліч» та «One Piece». Особливо вражає, що One Piece і сьогодні продовжує виходити. Кількість його епізодів перевищила позначку у 1000, а сама манга стала найбільш продаваною в історії. А нові серії ви можете переглянути у нашому телеграм-каналі Дідько Студіо, де я озвучую Луфі. Гому-гому-на! Сокира! Водночас почалися цікаві експерименти зі змішуванням японського і американського стилів. Аніматор Глен Муракамі, який працював над Batman Animation Serial, який працював над «Бетмен» анімаційний серіал та його спін-оффами, разом із колегою Брюсом Тімом створив новий напрямок, де поєднувалися естетика аніме, кіберпанк і наукова фантастика. Цей стиль отримав назву «Мурак-аніме». Одним із найяскравіших прикладів американського серіалу в стилі аніме став «Аватар. Останній захисник» 2005 року від Nickelodeon. Його автори відкрито визнавали натхнення роботами Міядзакі, а в сюжет вплели елементи східної міфології та бойових мистецтв. «Аватар» настільки успішно стер кордони між японською та західною анімацією, що серед фанатів виникла дискусія, чи обов'язково аніме має бути лише японським продуктом. Свої думки напишіть в коментарях. «Аватар аніме, ага. Тоді Капітошка теж аніме». Мені байдуже, ким ти мене вважаєш. Бо в мене є друзі. За останні десятиліття аніме остаточно закріпилось як глобальний феномен і стало невід'ємною частиною мейнстрімної культури. Одним із найгучніших прикладів є «Атака титанів» – серіал, який у 2021 році офіційно отримав титул найбільш затребуваного шоу у світі. Історія 3 друзів, які живуть у світі, що постійно перебуває під загрозою велетенських титанів, вийшла далеко за рамки жанру. Вона ставить перед глядачами складні питання моралі, влади та війни.
Серіал навіть викликав політичні дискусії в Японії, зокрема щодо 9-ї статті Конституції, яка забороняє використання війни як методу врегулювання міжнародних конфліктів. Сьогодні «Атака Титанів» вважається одним із найвидатніших аніме всіх часів. А щодо кіно, ти йдеш? А що за фільм? Людина Хробак 4. Що це за фігня? Аніме вже давно вийшло за рамки японської культури. Воно стало універсальною мовою історії, які зрозумілі людям у будь-якому куточку світу. Аніме здатне поєднувати дитячу фантазію, дорослі теми і глобальні проблеми, залишаючись водночас мистецтвом і масовою культурою. І якщо колись світ дивувався коміксам і мультяшкам, то сьогодні саме вони стали одним із найпотужніших культурних феноменів нашого часу. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це хентай!